У День Святого Миколая дітлахи вихваляються новими іграшками. Кажуть, увесь рік намагалися бути чемними та писали листи чудотворцю. Святий дитячі забаганки виконав. Коли я прокинувся, то мені він поставив під подушку бджолу іграшкову. Наушники, щоб грати з друзями в комп'ютерні ігри. Робота і цукерки. А от 9-річна Олександра Скрасилова замовила у Миколая стільниковий телефон та під подушкою не знайшла нічого. Я дуже хотіла, щоб мені Миколай приніс телефон, але він мені не приніс зовсім нічого. Я писала листа, але він до нього листа, мабуть, не дійшов. Аби таких дітлахів на Хмельниччині було менше, потурбувався обласний фонд «Карітас». Акція тривала півтора місяці. За цей час дітлахи із соціально незахищених сімей писали листи побажання. Чарівниками для них стали самі дорослі. Дуже часто побажання діток повторювалися. Якщо це хлопчики, то дуже хотіли пеніборди, скейти. Дівчатка от молодшого віку писали ляльки, бейбі Бьорн, ну, м'ячі, ну і стандартні подаруночки, там солодощі. Якщо порівнювати це з дітками з інтернатних установ, то там здебільшого просився одяг. До акції залучали усіх небайдужих, кажуть у благодійному фонді. Запевняють, подарунки отримали всі, хто писав святому. Дитина так і написала, що будь ласка, святий Миколай, подаруй мені маленький батутик. І що, Миколай мусив. Все-таки зібралися люди, це була не одна людина, це було кілька людей, але зуміли, зробили, закупили маленький батутик і сьогодні дитина дійсно відчує чудо. Цьогоріч соціальним працівникам із Карітасу вдалося зібрати подарунки для 700 дітей у двох областях – Хмельницькій та Тернопільській. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар для інформаційного випуску.